19 година новини в ефірі Суспільного. В студії Олександра Новосел. Мову жестів перекладає Моніка Соробей. Далі про таке. Справа про теракт біля палацу спорту. В суді зачитали обвинувальний акт. Затримання підозрюваного у вбивстві в Росії, що розповів чоловік у суді. Безкоштовні ліки від гепатиту С. Як працює програма на Харківщині. Наукові пікніки у школі, які досліди показали просто неба. Адвокат Віктора Тетюцького, обвинувачуваного у теракті біля палацу спорту, відмовився захищати чоловіка. Про це він сказав сьогодні під час засідання. На слуханні зачитали обвинувальний акт. Його оголошують вдруге. Справу розглядають заново через зміну колегії суддів, що змінили в обвинувальному акті. Та чому адвокат не хоче вийти зі справи, Софія Цвіткова із подробицями судової зали. Такі наліпки приклеюють на підлозі у Фрунзенському райсуді перед початком слухання справи про теракт біля палацу спорту. Ось за склом обвинувачувані – Володимир Дворніков, Віктор Тетюцький та Сергій Башлуков. Сьогодні тут оголошують обвинувальний акт. Його зачитують 2 години. Дворніков, маючи на меті віддалено підірвати міну МОН-100, відшукав в мережі інтернету та вивчив схему дистанційного підриву міни. Прокурор Володимир Лимар вказує, до обвинувачення внесли зміни. Обставини щодо часу, щодо встановлення часу, коли, як підготовка була, коли виконувалися якісь активні дії з числа необхідних і числа вчинених обвинуваченими для підготовки цього терористичного акту. Кваліфікація дій обвинувачених. Тяжкість або зменшення його не відбулося. Тобто кваліфікація залишилася та ж. Вони обвинувачуються у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 258, а саме терористичного акту, щоб за попередньою змовою групи осіб, що потяг за собою смерть. Тому і в зберіганні вибухівки та боєприпасів. Антон Шевченко – адвокат Віктора Тетюцького на слуханні справи вдруге. Його призначили як безоплатного захисника 2 тижні тому, коли Тетюцький відмовився від попереднього адвоката. Слухавши обвинувальний акт, Шевченко клопоче про вихід зі справи. Справа в тому, що я не спеціалізуюсь на злочинах проти громадської безпеки, у зв'язку з чим я відмовляюсь від здійснення своїх повноважень в цьому кримінальному провадженні. Якщо адвокат вважає, що він не зможе в повному обсязі надати необхідні послуги, це у будь-якому випадку порушить моє право на захист. Прокурори та родичі загиблих заперечують. Знаєте, я хочу сказати, що ваші... Знаєте, адвокат Шевченко, ваші близькі могли бути там. Це ваше щастя, що вас у той час там не було. Ви зайшли у цю справу, ви мали розуміти, що це за справа та що ви робите. Чому не хоче захищати Тетюцького, на це питання Шевченко не відповідає. Я не буду це коментувати. Суд відмовляє адвокату. Наступне слухання призначили на 30 жовтня. Софія Цвіткова, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Вибух біля палацу спорту стався у лютому 2015-го. Протипіхотна міна спрацювала під час маршу єдності. Від вибуху загинули 4 людей – Вадим Рибальченко, Микола Мельничук, Ігор Толмачов та Данило Дідік. Ще 9 були травмовані. На лаві підсудних – 3 харків'ян. За версією слідства, теракт вони скоїли на замовлення російських спецслужб. Судовий розгляд триває 4 роки. Провину за цей час ніхто з обвинувачуваних не визнав. 40 діб у СІЗО проведе підозрюваний у вбивстві та бандитизмі на території Росії. Запобіжний захід чоловікові сьогодні визначив Київський райсуд Харкова. За цей час має надійти запит на його видачу російським правоохоронцям, говорить прокурор у справі Євгеній Вулик. В яких саме злочинах підозрюють чоловіка, прокурор не розповідає, не розголошує і обставини затримання. У міжнародному розшуку чоловік перебував 4 роки. Про що розповів сьогодні на суді? Світлана Стеценко детальніше. Чи згоден він на екстрадицію? Согласны ли вы на экстрадицию? Нет. Андрій Зима – підозрюваний у бандитизмі та вбивстві на території Росії. Сьогодні у Київському райсуді Харкова йому обирають запобіжний захід. Із судом він спілкується через перекладача.
Суд встановлює у підозрюваного 3 паспорти – 2 українських та 1 російський. У вас, по суті, 3 прізвища – Чабанов, Вельминський і Зима, так? Ні, Чабанов і Зима – це мої справжні прізвища. А Вельминський придуманий? А Вельминський просто підроблений. Коли Російська Федерація оголосила мене у розшук, я не міг жити за своїми документами на території України. Мені зробили отакі документи. Вони підроблені. 4 роки тому чоловіка оголосила у розшук Інтерпол. Цього понеділка його затримали. Знайшли за відбитками пальців, розповідає прокурор у справі Євгеній Вулик. За яких саме обставин – не говорить. Прошу застосувати тимчасову арешт до Чабанова. Також жінка Зими Андрія Валерійовича, 04.07.1977 року народження, на 40 діб до надходження запиту про його видачу від компетентних органів Російської Федерації. Я не маю ніякого відношення до цього. Усі покази, які представлені, вони будуються на показах однієї людини. Адвокат підозрюваного Едуард Лактіонов просить не вибирати запобіжний захід. Мій підзахисний Зима Андрій Валерійович утверджує, що він не є саме тим Чабановим, який представлений. Мій підзахисний Зима Андрій стверджує, що він не є тим Чабановим, який значиться у міжнародному розшуку Інтерполу, і що вказаних злочинів він не вчиняв. І є вірогідність того, що це не той Чабанов. До суду прийшла і дружина підозрюваного. Анна Зима говорить, у них з чоловіком 4 дітей. У Харкові живуть 2-й рік, приїхали з Луганська. Чи знала про те, що чоловік у розшуку, відповідає так. Я знала, що якісь є там... Я знала, що є якісь моменти, але я ніколи не вникала у цю ситуацію. Коли у нас народився перший дитиночок, ми розписались. Коли у нас народилась перша дитина, ми розписалися. Вирішили взяти моє прізвище. У Луганську він офіційно отримав документи усі, паспорт. Суддя йде до нарадчої кімнати. За годину оголошує рішення. Застосувати тимчасовий арешт відносно громадянина Російської Федерації Чабанова Зима Андрія Валерійовича 04.07.1977 року народження, строком на 40 діб до надходження запиту про його видачу від компетентних органів Російської Федерації. У разі закінчення вказаного строку тимчасового арешту та ненадходження запиту про видачу громадянина Російської Федерації Чабанова Зима Андрія Валерійовича, він підлягає негайному звільненню з-під арешту. Судове засідання оголошується закритим. За словами захисника підозрюваного, запобіжний захід оскаржать. Світлана Стеценко, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків. Справу Нелі Штепи, екс-мера Слов'янська, призначили до розгляду. Таке рішення сьогодні прийняв Орджонікідзевський райсуд Харкова. Розпочати розгляд справи, по суті, там не могли майже рік через відсутність або неготовність сторін. Матеріали справи почнуть вивчати 21 листопада. Самої Штепи у суді сьогодні не було і не прийшли й двоє її адвокатів. На засіданні, яке відбулося вчора, Штепа попросила провести слухання без неї. Вона на похованні близького родича сьогодні. Це, я вважаю, достатньо вагома причина відсутності. І інші адвокати чому так відсутні? За них я не можу відповідати, але, наскільки мені відомо, вони сьогодні приймають участь у других судових засіданнях. Дійсно, Штепа вчора надала заяву, як ми вже почули в тому засіданні, про неможливість сьогодні прийняти участь. Проте це не перешкоджає оголошенню ухвали, що суд зробив сьогодні. Справу Нелі Штепи слухають 5-й рік. Колишню посадовицю обвинувачують у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України та створенні терористичної організації. Затримали Штепу у липні 14-го після звільнення міста від терористів. Справу у Харкові кілька разів починали слухати заново. У 17-му році Штепа вийшла з-під варти, сплив термін запобіжного заходу. Перелам ноги та струс мозку. Такі травми отримав у потрійному зіткненні під Харковом водій Чері. Чоловікові 23 роки. Зараз він у лікарні, розповів Суспільному директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. Аварія сталася сьогодні близько 8 ранку. На трасі у селищі Високий зіткнулися легковики Чері, Лада та вантажівка МАН.
Водія Шері затисло у салоні, з машини його діставали рятувальники, для цього розрізали кузов авто. Хто саме порушив правила, слідчі ще з'ясовують, розповіла речниця Нацполіції області Ганна Третьякова. Попередніх версій не називає. Ось що про момент зіткнення розповів один зі свідків. Маршрутка поворачувала направо. На Черіна там... Маршрутка повертала праворуч. На Чері на цій пішов на обгін, поспішав, вочевидь. Вискочив на зустрічну, вдарив фуру. Фура його протягла, я не знаю, скільки метрів. Майже 130 людей скористалися безкоштовними ліками від гепатиту С, які наприкінці літа привезли до Харкова. Надіслало їх Міністерство охорони здоров'я. Цих ліків має вистачити для 1500 пацієнтів, розповіла Ольга Чарюкіна, завідувачка гепатологічного центру в обласній інфекційній лікарні. Як отримати такі препарати – у сюжеті Альони Рязанцевої. Я знаю, що... Я знаю, що дуже легко заразитися гепатитом С, тому раз на рік я ходжу, здаю кров, для того, щоб бути впевненим, що я чистий. Від гепатиту С Олег Сінаюк лікувався майже 6 років. Каже, почав у 2010-му. Раз на тиждень треба було робити уколи, два рази на день, в один і той же час треба було приймати препарат. Саме лікування тоді при курсі 8 коштувало близько 11 тисяч гривень на місяць. Курс треба було проходити 10 місяців. Відповідно, загальна вартість виходила під 15 тисяч доларів. Олег розповідає, препарати купував самостійно. На облік в інфекційну лікарню, де могли надати безкоштовне лікування, не став. Я тоді для себе вирішив, що є люди, які більше цього потребують. Гепатит С вражає печінку, передається вірус через кров. За останні 5 років у медзакладах області було менш як 300 безкоштовних препаратів від гепатиту. Наприкінці літа Харківщина вперше отримала партію ліків, якими можуть скористатися майже 1500 людей. Це програма Міністерства охорони здоров'я. Лікування вже отримали близько 130 пацієнтів, говорить завідувачка гепатологічного центру в обласній інфекційній лікарні Ольга Чирюкіна. У нас є люди, які і... У нас є люди, які з самого початку були на обліку. Наша база створювала ще у 2006 році. Ці пацієнти отримали лікування. І ті, які стали на облік буквально цього літа, вони теж отримують це лікування. Чирюкіна каже, щоб повідомити людей про наявність безкоштовних препаратів, лікарі телефонують в поліклініки або пацієнтам особисто. Курс лікування на сьогоднішній день кожного пацієнта. Курс лікування кожного пацієнта на сьогодні становить приблизно 12 тижнів. Це є стандартним курсом. Людей, хворих на гепатит С, в області на обліку близько 4 тисяч, говорить представник регіональної комісії по відбору пацієнтів на лікування Володимир Казусь. Лікування тримісячне і при цьому майже немає побічних ефектів і більша кількість підвідів гепатит С, вони піддаються лікуванню. Зараз постачання прийшло, це замовлення 2017 року. Ну так, от тендери проводили, поки їх оспорювали, поки проводились перемовини з фармкомпаніями по зниженню ціни. І ще очікуємо в регіон постачання 2018 року. Казусь каже, щоб отримати ліки, треба стати на облік в інфекційну лікарню та пройти обстеження. Після медики призначають курс лікування. Альона Рязанцева та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. Знищували мармеладні цукерки та створювали масляні вулкани. У 13-й школі Харкова провели хімічні досліди «Просто неба». Наукові пікніки тут проводять втретє, як готували досліди та хто приїхав на них подивитися. Анастасія Посухова продовжить. Я зараз набираю прибірку сіль, яка називається тривіальна назва «Бешалетова сільба», «Каліфор», «Отрі». Зараз ми будемо набивати. Так, на шкільному подвір'ї знищують мармеладних ведмедиків. Хімічний дослід із вчителькою проводить дев'ятикласник Ілля Сергієв. Коли кипить, я кидаю мармеладну цукерку,
і там утворюються гази, і воно така реакція бурхлива. Я його шукав в інтернеті, я його вже другий рік поспіль виконую. Працює так, що хлорид калію укиснює цукор та желатин, що міститься у мармеладних цукерках. Досліди «Просто небо» у 13-й школі проводять третій рік поспіль. Готують їх учні з 7 по 11 клас. Усі експерименти – з уроків хімії, розповідає вчителька Наталія Ходакова. Ці пікніки в цьому році присвячені такому здоровому способу життя. І тому ми взяли для роботи продукти харчування, досліджували, як визначити деякі речовини в цих продуктах, які якісні реакції для виявлення цих речовин. Тобто те, що наближає нас до нашого життя. Такі пікніки – частина навчання за програмою нової української школи. Так на практиці легше вивчати предмет, говорить директорка Галина Михайленко. Щоб зацікавити дітей, щоб дітям хотілося навчатися, здобувати знання, ми вирішуємо по-іншому організовувати навчальний процес. Ви вже знаєте, якщо він провів цей дослід, знає, для чого це і що, то це запам'ятається на все життя. Після дослідів учням показують майстер-класи з брейкдансу та стрітболу. Приїхали на захід і школярі з Вовчанська. Так учні знайомлять з вуличними культурами. Це проєкт «Кругозір і мотивація», каже його ініціатор Максим Тележний. Такі ж заняття проводитимуть і у Вовчанську. Я вже зібрав команду людей зі стрітболу, воркауту, діджеїнгу та брейкдансу. Це люди, які 100% будуть раз на тиждень туди їхати та навчати дітей. Ми хочемо перезапустити, виховати абсолютно нове покоління дітей, щоб вони могли їздити і до Харкова, і по Україні, і брати участь у змаганнях. Анастасія Посухова, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. Стежте за новинами на сайті та сторінках UA Харків у Фейсбук та Телеграм. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня».